Вітаю, в ефірі «Спортпідсумок». Канікули без перерви на тренування. Футбольний клуб «Поділля» відіграв останній матч другої ліги в цьому році. Тепер готується до наступних ігор. Найближча з них у чемпіонаті України запланована на березень. Тож, пригадаємо, якими були ці 5 змагальних місяців для нашої команди. Звісно, нам складно буде виступати. Але ми не боїмося, ми готові до всього, до всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку хмельницького футболу. На перемогу в другій лізі чемпіонату України з футболу в Поділлі не розраховували. Пояснювали, футболісти тільки перейшли в дорослий футбол і грати на рівних з більш досвідченими суперниками не зможуть. Стартовий матч відбувся на користь хмельницького клубу і запам'ятався рекордною кількістю глядачів. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. Рахунок поразкам Поділля відкрив виїзний матч проти Балкани з Одеської області, після якого було 4 поспіль невдачі. У вересні команду розбавили новими гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти, нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. В оновленому складі проти Херсонського «Кристалу» Поділля зіграло в нічию. У кінці вересня команді призначили нового головного тренера Аркадія Баталова. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати на кращу сторону принесемо. Другу перемогу в сезоні хмельницький клуб здобув у середині жовтня проти Івано-Франківського «Тепловика». Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяв грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез. А в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прервали цю, можна сказати, чорну полосу. В останньому домашньому матчі цього року Поділля дало реванш Балканам з Одеської області. А от у фінальному виїзному матчі клуб програв. Був настрій на гру, але не знаю, може ейфорія якась після Балкан більшості гравців була. Нас погано дуже грали. Металург переграв нас повністю, можна сказати. За цей рік у другій лізі Поділля награло на 15 поразок, 3 перемоги і 1 нічию. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами, як там Рух, Вінники, Мир, Горностаєвка, Кремінь, Кременчук, і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти. Фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. Як грати в наступному році в хмельницькому клубі вже знають. По-перше, щоб ходив глядач, по-друге, хороша гра була, поставлена гра. Хочу дякувати болівальникам, які вірять в нас, які не вірять в нас, що приходьте. За нас болівайте, повірте мені, що з цією командою можна вирішувати певні завдання. Наступний матч Поділля запланований на березень. Його суперником буде команда «Нікополь» НПГУ з Дніпропетровської області. На крок ближче до медалей. Перемоги розпочала наша команда боротьбу в чемпіонаті України з волейболу серед дівчат 2004-2005 років народження. Усі 4 матчі першого його туру збірна Деражні, саме вона представляє нашу область у всеукраїнській дитячій лізі, виграла. Тож тепер вона лідирує в своїй групі. Вінницьку, Волинську, Київську й Одеську області обіграли наші волейболістки в першому турі дитячої волейбольної ліги України. Найскладніше, кажуть, було виграти в господарів змагань – збірної з Калинівки Вінницької області. Ми зночі приїхали і зразу нам поставили першу гру з хазяєвами. Нам дуже важко було. Перші партії, до речі, ми програвали 24-21. І дітки зібрались і виграли цю партію 26-24.
Це для них була така радість, і для мене теж, що вони вперше утвердились як команда. І я повірила в успіх своїх дітей, що в такій нелегкій ситуації, і вони зуміли вирвати цю перемогу. Наступні три перемоги нашим волейболісткам далися легше. Ігрову ініціативу вони утримували від початку до самого кінця матчу. У нагоді їм стали навички, здобуті в пляжному волейболі. Літній період ми граємо пляжний, а зимовий ми граємо класичний волейбол. Так як у нас відділення класичного волейболу. Але нам дуже допомагає в захисті компенсувати свій невеликий ріст пляжний волейбол. Тому що там ми багато переміщаємося і стрибаємо із пісочку. І відповідно, от за рахунок своєї фізпідготовки, всі тренера відмітили, що команда Деражні була найшвидша в захисті особливо, піднімалися всі м'ячі. Матчі другого туру чемпіонату України з волейболу наша команда зіграє вже наступного року в Луцьку. З нагородами зі світових змагань додому повернулися наші гирьовики. Про тих, хто здобув області медалі і загалом про розвиток гирьового спорту на Хмельниччині, сьогодні поговоримо з президентом обласної федерації цього виду спорту Василем Антонцем. Вітаємо вас. Добрий день, пані Ярославо. Добрий день, шановні телеглядачі. Василь Федорович, розкажіть нам про тих спортсменів, які здобули для нашої області медалі на світових змаганнях. Дуже приємно поділитися новиною, що цього року на чемпіонаті світу в Італії наш призер чемпіонату світу 2015 року Полмір Квіткінія з Сіофіполя виборов срібну медаль. Перспективний спортсмен, тому будемо надіятися, що він на другий рік стане чемпіоном світу. От. І порадували цього року ветерани наші, традиційно можна сказати. Тому що вони щорічно виступають на чемпіонатах світу. Це Валерій Петров з міста Волочиськ, який працює на заводі «Мотор Січ» і суміщає тренування із роботою. Цього року він став чемпіоном світу, показав феноменальний результат в ваговій категорії до 75 кілограм. Він в поштовху та в ривку набрав 301 очко. От, так сказати, йому в віковій групі до 45 років не було рівних. Приємно те, що чемпіоном світу став Копічинський Володимир з Макова Донецького району. Людина, яка в свій час перенесла дуже сильну автомобільну катастрофу, відновився і другий рік поспіль став чемпіоном світу. В ваговій категорії до 90 кілограм і в віковій групі 65-69 років він показав 135 підйомів в сумі двоборства. Ну і також приємно ще один є сильний гірьовік з городка Копічинський Володимир, який знайшов кошти за свій рахунок, поїхав на цей чемпіонат світу і виборов друге місце. Так що ветерани показують гарні результати. Хотів би нагадати, що ветерани збірної Хмельницької області того року на всеукраїнських спортивних іграх зайняли перше місце на Україні. Тримають планку, так? І в Україні, і в світі показують результати. І розкажіть нам про цих спортсменів, як давно вони займаються, скільки йшли до перемоги на світових змаганнях? Ну, як я сказав вже, що Копічинський Володимир займається з 1970 року, і приємно те, що в нього посвідчення за номером один майстра спорту України з гирьового спорту, яке видано 1972 року. От. Так що він з тих пір постійно займається гирьовим спортом, і він передає молоді, в нього є вихованці, які на даний час тренуються, виступають на чемпіонаті України серед юніорів. Ділиться своїм досвідом, так? Так. Приємно те, що Квітфінія Палмір вже поспіль 10 років займається в Тіофіполі, розпочинав свою кар'єру з гирьового спорту, виконував другий розряд, перший розряд, кандидата в майстри спорту. От, вже став срібним призером чемпіонату світу, не вистачає декілька очок, щоб виконати майстра спорту міжнародного класу. От.
Також приємно, що Петро Валерій постійно виступає на змаганнях. Особливо він виступає за товариство «Україна», інколи за «Колос» виступає. Знаходить спільну мову з керівництвом заводу, який надає фінансову допомогу у відрядженні на такі змагання. От. І приємно те, що в Волочиськи є такий заслужений тренер України Кравченко Микола, який також тренує по гірьовому спорту Валерія Петрова. Бачимо, серед чоловіків гірьовий спорт популярний. Розкажіть, ми знаємо, що це не лише чоловічий вид спорту, так? Які результати жінки показують в нашій області з гірьового спорту? Чи є призерки всеукраїнських змагань або, можливо, міжнародних? Ну, гірьовий жінки в гірьовому спорті та дівчата не так давно розпочали виступати. Тому, якщо згадати історію, то в 2006 році на базі Національної академії Державної прикордонної служби я був головний суддя, і ми провели перший чемпіонат світу серед жінок та серед юніорок. От. І приємно те, що в нашій Хмельницькій області багато років виступала майстер спорту міжнародного класу Шкварун Оксана з полонного. Вона є дворазова чемпіонка світу. От. З Кам'янець-Подільська Муринець Марина, яка виступала на чемпіонатах світу, займала призові місця, становилася чемпіонкою світу, виконувала норматив майстра спорту міжнародного класу. Ну, так склалася доля спортсменки, що коли подавали подання в Міністерство освіти, в Міністерство молоді та спорту, її завжди не присвоювали норматив, не присвоювали спортивне звання майстра спорту міжнародного класу. Вона, відповідно, має такі розчарування і, будемо казати, на сьогоднішній день закинула гірьовий спорт. Оце така була причина. Ну, приємно те, що з'явилася нова зірка на Поділлі, це Панькевич Оксана з Городка, яка показує непогані результати. Вона ще юніорка, вона цього року виступала на чемпіонаті України серед юніорів, виборола перше місце, виступала серед студентів чемпіонату України, також посіла перше місце. Ну, не поїхала на чемпіонат світу в Італію з нашими ветеранами, з Палміром, тому що проблема була з фінансами. І розкажіть, які змагання цього року ще чекають на наших гірьовиків? Ну, залишилося, будемо казати, місяць до Нового року, але змагання з гірьового спорту не закінчуються, тому що 3-5 грудня в Харкові відбудеться фінал Кубку України, який збере самих сильних гірьовиків України, в тому числі і з Хмельницької області. От. І 11-12 грудня цікаві змагання проходять традиційно у місті Львові. Це турнір, присвячений пам'яті Резника. І вперше паралельно з цим турніром будуть проводити змагання, які називаються «Всеукраїнські змагання «Гвардійський ривок». На ці змагання запрошуються спортсмени, військовослужбовці силових структур. Тобто з нашої Національної академії Державної прикордонної служби наші курсанти-спортсмени будуть приймати змагання на цих змаганнях. Участь, так? Участь. Ну, будемо чекати на результати. Я вам дякую за розмову. Дякую. Шановні глядачі, нагадую, сьогодні у гості до нашої студії завітав президент Хмельницької обласної федерації гірьового спорту Василь Антонець. Зустрінемося за тиждень. Хай щастить!